Мы будем штурмовать управление милиции. Иного варианта у нас просто нет. Украинцы, співвітчизники! Украина должна все стать, чтобы эти выродки не вывозили деньги. Украина должна озброиться. И мы, украинцы, или загинем, или переможем. Украина палит все! Будьте кричати. Дякую. Шановні жителі, щодо працівників міліції міста Рівне Рівненської області. Зараз я відповім на всі ваші питання. Попередні були мої зобов'язання, зобов'язання начальника управління. Поставлені. Згідно питань, які були відкриті кримінальні провадження по факту, на сьогоднішній день закриті повністю всі. Третє питання. Була позиція, щоб не було переслідування після кримінальних проваджень. На сьогоднішній день хтось мені скаже якісь переслідування працівниками міліції. І на сьогоднішню хвилину я хочу сказати. На сьогоднішню хвилину. На сьогоднішню хвилину. Я вийшов сюди до вас, до жителів міста Рівне, Рівненської області. Я кажу, працівники міліції в мене не збираються будь-яких озброєних. Відповім на питання. По чому? Кажіть. Чи ви можете нам гарантувати одну приставну просту річ? Значить, міліція, начальник міліції оголошує про те, що... готові штурмувати управління внутрішніх справ, щоб він не зачищав Майдан. Зараз точно такі самі речі робляться по всіх західних областях України. Підтягуються люди. Ми готові зробити все для того, щоб припинити кровопролиття в Києві.